У малечі 194-го дитсадка з'явилась можливість доторкнутися до казки. Там відкрилися чарівні кімнати. У цій можна відпочивати і гратися. В іншій – безліч лабіринтів, геометричних фігур, кубиків та іграшок. Перша кімната – це світла кімната, в якій буде використано дуже багато цікавого обладнання, яке допоможе дітям закріплювати знання не тільки інтелектуального рівня, підвищувати фізичний розвиток, а також розвивати психічні процеси у дітей і розвивати дрібні м'язи. А ця кімната оздоровча. Тут знаходяться соляні лампи, очищувачі повітря та обладнання для ароматерапії. Все це – сенсорні кімнати з інтерактивним обладнанням. Їхнє відкриття – результат участі садка у конкурсі проєктів місцевого розвитку «Громадський бюджет». На втілення мрії вихователів і батьків заклад отримав 180 тисяч гривень. Я бачу такі щасливі очі дітей, щасливі очі батьків. Для мене це дуже багато значить, важить в цьому житті. Тому я радий, тому що ми продовжуємо конкурс «Громадський бюджет». Вже сьогодні ми реалізуємо голосування громадського бюджету 2017 року, і це дуже гарна ініціатива міського голови, і ми будемо продовжувати ці всі добрі починання, які ми розпочали. Разом з педагогами та батьками проект розробляли громадські організації. Громадська організація «Синергія» дуже вдячна місцевій владі та ініціативній групі за те, що дає можливість впроваджувати такі чудові проекти. Ми, в свою чергу, зробили все, щоб допомогти цим діткам. Сенсорні кімнати призначені передусім для дітей з особливими потребами. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, програма «Місто».